Різкий неприємний запах, запліснявілі стіни, мінімальні перегородки та непотрібна підлозі. Такий вигляд має громадська вбиральня у найбільшому відпочинковому осередку Хмельницького – парку Чекмана. Про комфорт і годі говорити, про те, аби справити фізіологічну потребу, відвідувачі змушені пристосовуватися. Як стверджують в управлінні ЖКГ, цю проблему уже намагались вирішити. Проте суттєвих змін містянам слід очікувати не раніше наступного року. У парку Чекмана в 2017 році ми також встановили модульну кабінку з можливістю користуватися нею інвалідами. Інвалідам вона знаходиться навпроти танцювального майданчику, також з проточною водою, цілком нормальна, якісна, але її мало для того, щоб забезпечити потребу всього парку Чекмана. Відтак, думаю, вже в наступному році поставимо там модульну кабінку, схожу, яку ми змонтували в дендропарку. У той же час у центрі міста поблизу дитячого світу можна скористатися славнозвісною модерною кабінкою за мільйон, оздобленою штучним гранітом та нержавіючою сантехнікою. Послуга платна, зайти до вбиральні можна за 5 гривень. На безкоштовні, але більш скромні громадські вбиральні міста реально натрапити і у сквері Івана Франка, у дендропарку та парку молодіжному. А ще золоту вбиральню, що вартує понад 2,5 мільйони, уже як рік реконструюють у Хмельницькому парку Шевченка. Її відкриття прогнозують на поточний місяць, вхід за окремим тарифом. Всі основні роботи завершені, зараз приберуть, помиють, можливо, встановлять ще якісь рукомийники. Думаю, до кінця цього тижня він буде повністю готовий. Можлива вартість входу буде розглядатися виконавчим комітетом, буде розглядатися вже навіть не цього року. Я переконаний, що то буде вже десь 2021 рік. Коли є платний вхід, хоча б невелика плата, це трішки обмежує вандалів, які можуть зайти просто, бо скучно, давай щось поламаємо. Вдалі проекти потребують чималого ресурсу, та неправильний розподіл бюджету може призвести до масштабних проблем, зокрема і у комунальному просторі. Як вважають активісти, ймовірною причиною цього може стати хибний підбір кадрів. Перше візьму питання нашого керівника житлово-комунального господарства Новачка. Він призначається на посаду керівника житлово-комунального господарства міста. Скажіть, будь ласка, коли, за які часи, за якого мера так нефахово призначали керівників? Це ж велика відповідальність. Він не має інженерної освіти, він не має спеціалізованої освіти. Незвичайно, це утворить великі проблеми в подальшому. Самі ж хмельничани за користування туалетом платити погоджують. Головне, кажуть, аби охайно було. Користувалася би, ну і коли там гарно чисто. Ні, ну 5 занадто. Хоча б 2 гривні. Повинно бути безкоштовні взагалі-то, але на підтримку туалета все одно повинна бути якась людина відповідальна, щоб дивилася за чистотою. Обов'язково потрібні. Обов'язково. Тут, так як якщо людина приїжджа, ну, навіть не знає, де туалет знаходиться. Розумієте? Ну, якісь, щоб були позначки хоча б на картах чи як. Не дуже часто, але, ну, в принципі, оплата має бути, мабуть, щоб було належна якість. Поза камерою містяни діляться. Вони не проти благоустрою міста, але важливо зберігати баланс, щоб громадські туалети не перетворювались на золоті унітази.